Льодохід. Анатолій Григорук. По зимі, коли в Карпатських горах тануть сніги, скрізь у долинах вирує повінь. Не та стає й річка Уж. Улітку Уж зовсім мілкий та спокійний. У багатьох місцях у брід перейдеш, а навесні прибуває велика вода, ламає кригу, плесо спучується, закипає бурунами, і могутній потік мчить, мов шалений, зносячи все, що трапляється на його путі. Якось Костик і Ярик пішли подивитися на льодохід, ступили при березі на кригу, а вона хрусь відкололася і понесла хлоп'ят на бестрінь. Побачили бідолах люди. Біжать уздовж берега, щось вигукують, руками махають, а вдіяти нічого не можуть. Спустили б човна, та де там? Крижини вмить розтрощать його, як горіхову шкаралупу. Он як люто наповзають одна на одну, навіть глянути страшно. Ярик і Костик поприпадали один до одного, зажмурились, ні живі, ні мертві. Коли відчули, спинилася їхня крижина, пригнало її до порослого вербами острівця посеред ріки. Весь острівець затопило, а верхівки дерев із води стримлять. За них крижина й зачепилася. «Хапайтеся за віття! Тримайтеся!» Кричать до хлоп'ят із берега. «Он уже підмога йде!» І справді, з-за пагорба вигулькнув танк всюдихід. Це хтось догадався солдатів із сусідньої військової частини гукнути. Зайшов танк у воду і став обережно наближатися до острівця. Усі, хто стояв на березі, затамували дух. А танк поволеньки, щоб не збудити високу хвилю, дістався до хлопчиків і поодинці садив їх із крижини. Усі дякували танкістам, а от хлопцям дорікнули, щоб думали наступного разу і більше не наражалися на небезпеку.